Раз у русинов основання єпархії помагало об'єднятися народу русинов, то як віра православна помагала об'єднуватися грекам, коли вони були потурками? Так само, як і нам, русинам. Но аби віра не могла сильно об'єднувати народ греческий, то турецький султан і ціла порта, то все його правительство підплачувало і корумпірувало константинопольських патріархів, котрим султан платив за те, аби вони не займалися православним просвіщенням своєї пастви. І так було навіть тоді, коли вони, патріархи, вставляли палки в колеса Святому Космі, котрий замість патріархів обійшов із проповіддю усі греческі села, основав вище 10 тисяч воскресних школ, як то робили, кстати, і наші предки русини. То пак за ними, за Святим Косьмом, піднялося ціле движення кулівадів, так називалися тоді місіонери, греки і патріоти, котрі практикували сперва еженедільне причастя святих Христових тайн і активне місіонерське пробуждення свого народу. Так вот точно так, такий же подвиг возвращення русинов Карпатської Русі із унії православ'я сотворив святий Алексій Карпаторуський сповідник у ХХ віці, починаючи з часів Австро-Венгрії, де, як знаєте, пережили наші русини 3 великі суди, коли на Мароморож-Сегецькому процесі, антирусинському, антиправославному, судили наших людей, простих у гуньках, петиках, за те, що вони хочуть бути православними. Скривають нині мудреці цього світа то ті позорні факти. Ну, ми знаємо історію і думаємо, що зафіксувавши, ніколи вже не допустимо, щоб наші люди її забили.